Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про специфіку управлінської діяльності та розглянемо гендерні підходи до ухвалення та реалізації рішень. Управлінська діяльність проявляється в підготовці, ухваленні та практичній реалізації управлінських рішень на всіх етапах циклу управління. Управлінські рішення ухвалюють уповноважені особи, а реалізують виконавці, які мають відповідні посадові обов'язки. Зазвичай жінки і чоловіки мають різний досвід та погляди на проблеми і варіанти їх розв'язання. Тож, з погляду врахування гендерного підходу важливо розуміти, як саме жінки та чоловіки впливають на процеси ухвалення і реалізації рішень, а також у який спосіб ухвалені рішення позначаються на різних групах людей. Розгляньмо, як це працює. Наприклад, депутатський корпус громади, до складу якої входить місто та декілька сільських населених пунктів, сформовано на 60% з осіб, які проживають у місті. Чи вплине це на ухвалені рішення? Думаю, що так. Це якраз наша ситуація. Можливо, буде ризик, що інтереси сільських мешканців враховуватимуть менше. А якщо депутатський корпус на 80% складається з людей старших за 50 років, як це вплине в такому разі? Напевно, на потреби молоді будуть зважати менше, або їх взагалі проігнорують. Оскільки старші люди розглядатимуть проблеми молодих з погляду батьківського інтересу. Так, це правда. Схожа ситуація, коли серед депутатів мало жінок. До того ж, це так само працює і на рівні виконання рішень. Наприклад, виконавцям робіт щодо благоустрою парку може бути складно облаштувати простір, що був би доступним та зручним для жінок та чоловіків з інвалідністю чи тих, які мають малолітніх дітей. Приміром, облаштування інклюзивного дитячого майданчику в парку, який розташований далеко від зупинок громадського транспорту, може створити значно більше незручностей, ніж користі для дітей з інвалідністю та їхніх рідних. Або, наприклад, якщо біля ігрової зони для малолітніх дітей поруч не встановити лави для відпочинку дорослих, то діти перебуватимуть на майданчику менше. Думаю, що більшості з нас такі ситуації знайомі. То як правильно у них діяти? Є декілька варіантів. З одного боку, варто навчати гендерних питань безпосередньо роботодавців чи тих, хто надає послуги. З іншого боку, залучати цільову групу жінок та чоловіків на всіх етапах ухвалення рішень, особливо на етапі планування. І все ж таки мені здається, що це займає багато часу. Окрім того, більшість рішень, які ухвалюють органи місцевого самоврядування, працюють однаково на користь усіх мешканців громади. От, наприклад, минулого року наша громада виділила кошти на ремонт будинку культури та відновила стадіон біля школи. Це ж не тільки для дітей. Дійсно, це важливі ініціативи, але також потрібно зважати не лише на ремонт, а й те, скільки людей відвідає будинок культури протягом року. Чи відвідують його молоді жінки та чоловіки? Чи є там активності для літніх людей та молодих сімей з дітьми? Відповіді на ці запитання покажуть, наскільки ваше рішення спрацює для всіх мешканців громади. А щодо спортивного майданчика, це насправді футбольне поле. У нашій громаді у футбол грають лише хлопці та чоловіки. З іншого боку, дивитися футбольний матч на стадіоні разом з малолітньою дитиною може бути небезпечно. Ми так і не встановили огорожу довкола дитячого майданчика, що знаходиться поряд зі стадіоном. Не вистачило коштів. Тобто, якщо подумати, виходить, що не для всіх, пані Марія. А дійсно. Але що ж ми мали робити? Не треба було стадіон відновлювати? Не зовсім. Ухвалення рішення – це творчий процес. Фактично, ми обираємо одну або декілька альтернатив із множини дій, які дають нам змогу досягти поставлених цілей. Тому й ефективність рішень залежить від алгоритму їх підготовки та ухвалення. І гендерний підхід на кожному із цих етапів може бути дуже важливим. Адже ключова мета управлінської діяльності на рівні громади – забезпечити комфортні та безпечні умови проживання всіх мешканців громади. То як тоді застосувати гендерний підхід саме до процесу ухвалення рішень? Насамперед, потрібно проаналізувати ситуацію.
Слід з'ясувати, яку проблему ми хочемо усунути та для якої групи жінок та чоловіків ця проблема є найгострішою. Потім варто визначити альтернативні способи розв'язати проблему так, щоб не створювати незручностей для однієї групи за рахунок іншої. Тобто у нашій ситуації з'ясувати, чи справді футбол має бути в пріоритеті. А тепер розгляньмо, як інтегрувати гендерний підхід до підготовки та ухвалення рішень. І пропоную це зробити на прикладі спортивного майданчика, про який ми згадували раніше. Зверніть увагу, гендерний підхід слід застосовувати на всіх етапах ухвалення рішень – від підготовки до оцінювання результатів. Врахування гендерного підходу, зокрема на етапі підготовки рішення, допоможе вам зрозуміти, як саме проблема стосується жінок та чоловіків або їх груп, та яку з альтернатив варто обрати. Якщо говорити про спортивний майданчик, ймовірно, проблема громади – те, що жінки та чоловіки недостатньо залучені до занять фізичною культурою та спортом. Якщо глибше розібратися в цій проблемі, можливо, у сільській місцевості саме гендерні стереотипи та побоювання осуду заважають підвищити фізичну активність жінок старшого віку. Відповідно, альтернатива ремонту футбольного поля – це, наприклад, облаштування іншого, більш універсального спортивного майданчика, що відповідає очікуванням жінок і чоловіків. У будь-якому разі варто проаналізувати потреби жінок, аби обладнати додаткову спортивну зону, яка була б для них зручною. Щоб це зробити, вам доведеться витратити більше часу, але найпевніше – це позитивно вплине і на чоловіків, і на жінок. З фазою підготовки розібралися. Поговоримо тепер про етап реалізації рішення. Під час цього кроку варто поставити запитання, чи забезпечують у нашій громаді рівні права та можливості жінкам і чоловікам або їх групам. Тобто, якщо ми вже облаштували спортивний майданчик, але обгородили його і зачинили на замок, все ще залишається питання, чи забезпечили ми реальний доступ жінок і чоловіків до спортивних послуг у громаді. І на цьому етапі його варто з'ясувати. Тепер перейдімо до оцінювання результатів. Тут ми маємо визначити, чи відбулися зміни у знаннях, навичках, доступі до послуг, становищі, якості життя цільових груп – жінок і чоловіків. У нашому прикладі важливо зрозуміти, чи справді жінки стали більше займатися фізичною активністю та спортом завдяки впровадженим рішенням. І водночас, чи не стало менше чоловіків на майданчику? Тепер я все зрозуміла. Ми мали поглянути на розвиток спортивної інфраструктури з гендерного погляду. Тож до наступної сесії ми внесемо корективи до програми, щоб справді досягти справедливості для жінок та чоловіків в нашій громаді. Ми дамо змогу займатися спортом незалежно від статі, віку, стану здоров'я та місця проживання. Це дуже добре, що ви хочете змінюватися. Пам'ятайте, що врахування гендерного підходу на всіх етапах ухвалення рішень дає змогу забезпечити для жінок та чоловіків більш справедливі результати управлінської діяльності. А в наступному відео ми поділимося, як можна інтегрувати гендерний підхід в нормативно-правові акти органів місцевого самоврядування. Дякую за увагу і до зустрічі!